Слава Україні! Вітаємо глядачів Львів Медіа. Маю за честь представити сьогодні вам свого гостя Андрій Хомицький, сержант, старший бойовий медик. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Радий всіх вас бачити, чути. Пане Андрію, давайте, напевно, я у вас запитаюся, як у вас погода там, де ви зараз? Як долаєте сніги, чи, можливо, у вас ще їх немає? Ні, хуртовина страшна, вітер такий, що пронизує до кісток. Добратися важко, але допираємося до позиції і так далі, спускаємося, все гаразд. Якщо можна, пане Андрію, поясніть, в чому зараз складність вести бойові дії, окрім того, що людина – це далеко не якийсь там робокоп і дуже сильно відчуває холод. Складно, бо погода така, що осіння, багато хто жартує про осінню депресію, а тут ще впав такий сніг, і він такий мокрий, залазить всюди, вологість відчувається, це можна мороз переносити при високій температурі, а воно так відчувається, особливо коли виходиш на позицію, ще вітер такий пронизуючий, він тебе опалює, пече наче вогнем, і не просто, хто не загартований, або хто погано вдягнувся, це самі атмосферні погодні умови, непрості, скажімо так. Пане Андрію, я прочитала в телеграм-каналі націоналіста-військовослужбовця Євгена Карася таке правило, що якщо там дбати про безпеку, то екіпірування, шолом, бронежилет треба одягатися згори. Спочатку шолом, потім навушники, очі, очевидно, бронежилет. Так? А якщо говорити про одяг військового, то в першу чергу треба дбати про ноги, щоб ноги були в теплі, особливо зараз, в таку погоду, та й не тільки зараз. Ви як медик, як рекомендуєте одягатися зараз військовим? На що треба звернути увагу? Можливо, хтось хоче щось передати другові, побратимові, родичу, хто зараз на службі на фронті, на що звернути увагу, як одягатися? Ми застосовуємо, я рекомендую, так званий принцип капусти, одягатися як капуста, багатошаровість. Спочатку ти вдягаєш там білизну, далі ти вже вдягаєш натільну білизну, пізніше якусь фліску, светр, софшел, після того вже вдягаєш і теплу куртку, і зверху ще бронежилет. До речі, я ніколи б не подумав, поки не потрапив взимку на позиції, що бронежилет може теж так гарно гріти. Він притискає до грудей, до тіла, і тобі теж стає не холодно. Звісно, коли ти йдеш, тобі тепло. От в цьому парадокс. Коли ти піднімаєшся, ти не вдягаєшся багато, бо ти швидко потієш. Але коли ти приходиш і стоїш на одному місці, тобі стає холодно. У тому є теж така трошки парадокс, що коли рухаєшся, ти вдягаєшся легко, виконуєш певні завдання, а коли стоїш на місці, тобі треба вдягатися дуже добре. Ноги, само собою, з ніг починається, втрачається тепло, вони мають бути в теплоті, в сухості, там має бути вільний прошарок, має гуляти повітря. Минулої зими ми пхали грілки тільки де могли, тому що ноги швидко замерзали, швидко втрачалося тепло. Руки ти ще пальці можеш запхати десь під бронік, тут гріти і так далі. А ноги найбільше потерпали. Обличчя теж. Обличчя за балаклавою ти ховаєш за якоюсь банданою, бо теж відморожуються певні частини тіла. В мене мій близький друг, кум, також боєць ТРО, і в нього така сталася проблема, що, будучи на бойових, в нього частково відморозилися. Ноги там не критично, але є це обмороження, і коли літом він приїжджав у відпустку, то була така, літом спека, ти там на вулиці плюс 30, а він в шкарпетках, тому що він каже, я не відчуваю тепла, мені далі холодно. Це як з таким зараз боротися? Як ви, як бойовий медик, рекомендуєте, що робити в таких випадках? Тому що я підозрюю, що, на жаль, ця ситуація не поодинока.
Та, он за стіною є побратим, спустився теж, він каже, у нього щось з минулої зими від морозів. Новий рік там зустрічав, і цей парад від наших ворогів зустрів, коли вони починають 1 січня валити, чим тільки можеш, від такого, що обстрілу не відчував. І в нього постійно теж болі на пальцях відчувають. Це, звичайно, коли ти прийшов, треба сухості ноги в теплі відразу зберегти, подивитися, перевірити, чи не відмерли тканини, а після того за ними треба дивитися, безумовно, щоб взуття було сухим, щоб взуття не було холодним і знову не переобморожувати. Пане Андрію, ми так з вами почали розмову про зараз реалії військові, так, реалії наших захисників. Як би нам не хотілося, але треба, і я думаю, що багато вже хто розуміє, так, що війна у фільмі і війна в реальності – це зовсім різні речі. Як би нам не хотілося, щоб все минуло, як оці кінцеві титри за 2,5 години, ми маємо вже 2 роки, можна сказати, повномасштабної війни і взагалі 10 років війни, починаючи від АТО, але ще, напевно, 2 роки тому було тяжко вам уявити, що ви будете давати інтерв'ю на такі теми, тому що ви в цивільному житті не були військовим. Я знаю, що ви їздили на вишколи, що ви готувалися, але, напевно, ви собі не уявляли, що буде у вас ось таке життя. Так. Знаєте, я дуже любив в дитинстві читати і виховався на романтичній літературі, художній. Завжди думав, як це файно воювати за Україну, читав там Чайковського, українських таких, та різних я читав, і Лепкого там теж, як захищати Україну, боротися з москалями, це можна вжити в ефірі. І насправді правий лише один автор на Західному фронті без змін Ремарка. Це війна, це жахливо, це страшно, це гинуть найкращі. Це ми собі просто не уявляємо. Ті всі фільми романтичні про війну, про художні книжки, я би давав з такою обережністю читати молоді, юнацтво. Це все по-іншому, це все страшно. Насправді, я говорю про те, як є, але батьківщину треба захищати, ми виконуємо свій обов'язок. Але це саме найгірше, що може в житті, це, напевно, війна. Пане Андрію, якщо можна, розкажіть про своє 24 лютого 2022. Я вже казав, я знав, що воно буде. Я якось так слідкував за тим, що відбувається в світі, дивився ті всі аналітичні програми, дивився, що говорять різні лідери західних країн, які попереджали про інвазію, про агресію Росії. Я розумів, дехто не вірив, та нічого не буде, дискутував. Та Андрій, ти що кажеш, яка війна? Та це 1 століття, та ніхто не почне, та це тільки лякають, це тільки такі понти, даруйте за таке слово в ефірі. Це що ти цей? Але я думав, що раз вже розвідка передає британська, Сполучених Штатів Америки, навіть естонська розвідка попереджала, що воно буде, і воно почнеться. Я відчував, що такі, як в вересні, там, в 39-му році в Польщі, напевно, у Львові, у нас таке було перед 1 вереснем золоте життя, і люди там смакують з першим спокоєм. У мене таке було відчуття, що буде, тому я готувався. Перед 24-м я ще задовго пішов, всі необхідні продукти закупив, і води, запаси зробив, і продукти харчів для родини, бо знав, що буде. А сам пішов військкомат, коли розпочалося. Як відреагувала родина на ваше рішення піти в військкомат? Чи це було очевидно, що в разі небезпеки ви йдете? Можливо, я це зробив неправильно по-сімейному, я не порадився дружина, зато і, напевно, перепрошую. Я пішов, тому що, пішов, просто представив її перед фактом. Сказав їй так, і все, пішов. Я розумію, що дружина, напевно, емоційно сприйняла ваше рішення. Чи все, як дружина дізналася, що вам сказала, які були перші її слова? Ми з дружиною одного світогляду.
ми познайомилися в одній партії, були разом, тобто у нас такі, в принципі, одне бачення, світосприйняття на життя. Тому вона підтримала, звісно, що вона приймається, і досі приймається, і там, коли ми спілкуємося онлайн, так як з вами, розказую, що і важко, але таке життя, такі часи настали невеселі. Брати, як співають в одній пісні. Коли ви прийшли в військкомат, перші дні повномасштабного вторгнення, всі пам'ятаємо, які були черги в військкомат, скільки було охочих людей. Для вас це стало здивуванням, і кого ви там бачили? О, це було для мене таке. Я не пам'ятаю, бо мені завжди дитинці розказували, коли розпадався Радянський Союз, що такі були черги, коли був дефіцит за купасою, чи за молоком, чи за іншим. І тут таке ж саме, такі черги, такі колейки, безліч людей на ентузіазмі, енергії, які хочуть, які готові битися, щоб нікого не пропустити, в чергу не прийшов, щоб їх візьміть мене, я йду. Це було дуже так надихаюче, мотивуюче. Коли бачив стільки здорових чоловіків, тепер навпаки я бачу у Львові стільки здорових чоловіків, які не хочуть воювати, а тоді було стільки здорових чоловіків, які готові були йти за Україну, виконувати свій обов'язок, скажімо так. Це було дуже приємно. А як на вашу думку, чому зараз так помінялося? От ви нещодавно були у Львові, ви мали відпустку, на жаль, ми не зуміли з вами перестрітися наживо, але я думаю, ми це виправимо наступного разу. Але як ви бачите, чому так змінилося? Чому зараз більшості втікають від обов'язку захищати країну, ніж йдуть добровільно? Чи, можливо, це все-таки викривлена реальність і є багато тих людей, які хочуть захищати країну? Люди адаптувалися. Спочатку це був, звісно, стрес. Це був шок, напад на країну. Люди піддалися емоціям, хотіли захищати батьківщину. Кожної людини, я впевнений, є в душі прекрасна, що про неї не поговорили, чи не гідний, чи далі. Якщо мотивувати ці прекрасні почуття, вона готова йти захищати. Бо нас так виховували. Що би не говорили, в Галичині, у Львові, завжди на патріотичних піснях, на нашій культурі, на нашій традиції. Люди розуміють, січові стрільці, УПА, ОУН. Люди готові йти захищати свою батьківщину. Після того воно вже якось ввійшло у звичку, у правило. Люди адаптувалися і чомусь багато почали сприймати це як на першому етапі війни з Росією, наче це АТО. Тобто все гаразд, це АТО, чи ОСС, як називали. Тобто, та все гаразд, ми тут у Львові, там хлопці воюють, вони якось справляться і так далі. Багато, напевно, і боялися, бо вже почали приходити реальні звістки про цю війну, тому що ця війна трішки все-таки відрізняється від АТО. Те, що були з нами хлопці в АТО, зараз тут вони кажуть, воно все по-іншому. У нас так було, але щоб так було, в нас не було. Це реально повномасштабна війна зі всіма негараздами, які можуть виникати, найгіршими речами, які можуть бути. І люди десь так адаптувалися. Можливо, ще і там почали працювати рідні, та вони якось без вас справляться і так не знаю. Не хочу нікого не судити, не суди, бо не судим не будеш, але це дуже неприємно, коли здорові чоловіки там вдома з дружинами в теплих ліжках заробляють гроші, їздять на авто і здоровшать мене 2-3 рази, а ми тут в холоді, в морозі, в снігах і на останніх ресурсах організму. Що означає на останніх ресурсах організму? Розшифруйте, будь ласка. Я, в принципі, десь, можливо, частково догадуюся, що ви маєте на увазі, але поясніть. Як пояснити, є, наприклад, робота. Ви, напевно, класний журналіст, кльовий, ви любите свою роботу і виходите. Але є, напевно, люди, які не люблять свою роботу, але вони все одно йдуть кожного дня на роботу, встають, долають себе, йдуть, вони мають відпочинок і так далі. Тут треба робити. Тут хочеш, не хочеш, треба йти. І особливо стрес б'є, напевно, що ти кожен день під загрозою втрати свого життя. Життя – це така, певно, людська особливість, що людина хоче жити. І коли ти розумієш, всі бояться насправді, всі бояться. Нема того, хто не боїться. Хто каже, що не боїться, це був брехун, або такий фраєр теж, який розказує, всі бояться. І от
Коли ти кожен день під загрозою, розумієш, що ти можеш загинути, коли ти бачиш ті рани побратимів, ті жахливі рани, як людина боїться, це на тебе тисне. Може не свідомо, а не підсвідомо це дається в знаки. І от з тим непросто справлятися. Це ж не прийшли люди, які там, напевно, володіли всіма сучасними методиками психотренінгу, як вміти себе вивести з цієї ситуації, чи там професійні воїни, які вміють там з тим справлятись без проблем. Прийшли звичайні люди, звичайні хлопці, які ще вчора були там будівельники, вчителями, юристами, ким би не були, для яких це був теж такий стрес, форс-мажор, і вони потрапили в таку ситуацію. А як ви потрапили в ситуацію, коли ви стали бойовим медиком? Ну, тобто, я розумію, ви прийшли в військкомат, і ви сказали, що я буду медиком, чи як це відбулося? Та ні, я прийшов, мене відправили в територіальну оборону, сказали, є місце кулеметника, я на своєму то добре, я можу бути кулеметником, ніби я собі тоді не уявляв. Далі стрільцем, а як виявилося, що була вакансія, посада вільна бойового медика. А я до того дуже цікавився бойовою медициною, я просто їздив на вишку. Мені було цікаво, я здав екзамен бойового медика, отримав провайдера, тобто я можу ще сам навчати бойової медицини, пройшов по TCC, сертифікат отримав, і сказав, о, добре, все, без проблем, можу ставати бойовим медиком. У нас, до речі, ця, як би сказати, ця посада бойового медика, вона не є проста, багато хто не хоче, і навіть нас тут з крутих бійців, тому що це важка робота. Це важка робота, вона з біллю, вона дуже емоційно важко переноситься. Дуже емоційно важко. Декому, напевно, легше вести бій, вбивати ворогів, ніж надавати допомогу своїм пораненим побратимам. Я не знаю, чи ви розумієте, що я маю на увазі, але не кожен хоче тим займатися, але роботу тут хтось повинен робити. Але, кажуть, в мене були. Кажуть, док, ти якраз там, де ти на своєму місці, ми тебе не уявляємо на іншому місці. Я просто поясню, що бойовий медик – це не тільки людина, яка надає домедичну допомогу, це й людина, яка за потреби також виконує бойові завдання, стає боєздатною одиницею, якщо я правильно підібрала зараз слова. Так, ви маєте рацію. Бойовий медик – це звичайний боєць, який ще має додаткові знання з тактичної медицини. І додатковий наплічник. Якщо кулеметник там має ще з розгрузці ще багато набоїв, то бойовий медик, окрім своїх магазинів, ще має наплічника бойового медика, де є різні медикаменти, різні бандажі, різні турнікети, з якими він ходить. Ми знаємо, що там бронежилет може важити в районі кілька десятків кілограмів, ще плюс розгрузка, ще плюс зброя. А скільки важить наплічник бойового медика і сумарно скільки на собі ви цього несете? Ой, мій бронежилет важить 11 кілограм. Ще в мене один в магазині, в автоматі, ще автомат з собою, десь 4 кілограми, ще 3 магазини, тобто ще наплічник, я думаю, десь кілограм 16-17 це на собі треба нести. Тобто це чимало. Але ти ще маєш, і ти ще не забуваєш, що ти ще, якщо щось ти маєш ще тягнути цього пораненого, і є ноші, ти або деколи ноші, або деколи сам попід руки береш і з ним йдеш. Спина болить. Як ви зрозуміли. Але я поясню, чи коректно, якщо щось виправте, будь ласка, що у вас є водій, так, який, по суті, виконує ще й обов'язки санітара і в разі необхідності може допомогти врятувати життя бійцю. Так. Все вірно, я кажу, так? Просто я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, чому, окрім снайперів, розвідників, наші противники полюють і за бойовими медиками. Це дуже вагома одиниця в лаві сил оборони, і які, на жаль, є також ціллю для нашого противника, тому я так у вас все намагаюся детально випитати. І чи ви погоджуєтеся насправді з тим, що я зараз тільки що сказала, що противник теж полює за бойовими медиками?
Та напевно, це одна з пріоритетних цілей бойових медиків. Тому що, коли виїжджають бойові медики, це виїжджають бойові медики забрати бійця, по-перше. По-друге, когось бійця з позиції виносять. Тобто це, наприклад, якщо один поранений, нехай його двоє несуть. Двоє приїхало, це вже 5 людей можна накрити одним приходом. По-друге, нема бойових медиків, ніхто не надасть допомоги, не врятує людину. Тому от краще забрати бойового медика, і нехай хлопці наші воїни гинуть. Така логіка. Зрозумієте, це було. Я бачив ще багато, дивився ще фільми з Другої світової війни, навіть для японців було пріоритетними це медики, коли американці там атакували острови, наближаючись до Японії. Пане Андрію, чи ви можете пригадати свій перший бойовий вихід, своє перше бойове завдання в якості бойового медика? Я конкретно так не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що це було в лісі, в тому Серебрянському, ми туди виїжджали. Там було все дуже інтенсивно. Хто там перший, поранених було багато. Хто перший, хто там... я не пам'ятаю. Чесно, я не хочу згадувати. Хоча людину, що я наведу щоденник, хоч мені багато казав, ведіть щоденник, щоб щось передати дітям, розказати. Я не хочу. Я це хочу все забувати і просто не згадувати. Бо це дуже важко. Особливо ті хлопці, що гинуть, і те, хто там може загинути в тебе на руках. І є такі рани, які несумісні з життям, і ти нічого не можеш допомогти, а людину, що ти везеш, її заспокоїш. Це не просто. Хто займається нашою спеціальністю, той вона розуміє. Тут ви сказали, заспокоюєш людину. Головне, як то кажуть, зберігати спокій, так? Які ви слова зазвичай говорите нашим захисникам? Трошки актор треба грати. Я пам'ятаю, ми вивозили одного теж на нашого сумізника, десантника. І він їде, він ще скільки його болить там. Я кажу, що трошки, ми вже поїхали. Він каже на мене, та що ти? Я знаю, що там. Я ще б розп'явся сам. Ти що говориш, заспокоїш людині, знаєте, говориш, що все буде добре, все, зараз ще трошки, ми тебе ще вивеземо, а їхати, бо то ще трохи доберешся і так далі. Та говориш, тримаєшся, спілкуйся про інше, відволікаєшся, як тебе звати, звідки ти, що ти, яка професія була до війська, розкажи про себе, різні підсторонні теми, що в мене поранення, глибокі, та ні, не глибокі, все буде добре, зараз ми тобі допомогли, а що вкололи, зараз тобі допоможе, та вколіть мені щось вкололи, та ми вкололи, тобі все буде добре, ніби, теж граю як психолог, трошки гру. Не завжди брешеш, звісно, що і правду говориш, бо там допомогли, і будеш живий, і все буде добре. Тобто, просто спілкуєшся з ним, людині треба поспілкуватися. А як потім ви заспокоюєтеся? Одним, я пам'ятаю, я їхав з ним, так, в нього було таке поранення, в нього було там обнімочку, ми їхали, так, я просто з ним лежав, йому це затуляв рани, поки ми їхали. І він каже, я хочу в туалет сходити, я говорю, так, іди в туалет, ніби та можна, та сходи, просто людина хотіла, і так їдеш, і так теж заспокоїш, і все буде добре. А як ви заспокоюєтеся? Ви сказали, що це складна робота. Я просто хочу... Я навіть не знаю, як навести приклад, щоб наші глядачі зрозуміли. Мені здається, хто би мав зрозуміти, той зрозуміє, наскільки це непроста робота бойового медика, і фізична, і емоційна. І тут питання, як потім бойові медики самі заспокоюються. Я не знаю, що говорити. Я з хлопцями говорю, там хлопці мене заспокоюють, теж говорять. Один одного підтримуємо якось, що я скажу. Мені сестра рідна лікарка передала заспокійливих багато. Біфрен і там різні, там є такі. Слава Богу, гідозепам ще не вживаю, але такі є, і так заспокоїшся. Та по-різному. Лежиш, дивишся фільми, відволікаєшся від сторонньої реальності і так далі. Тобто, а які дивитеся фільми? Я дивлюся, комедії дивлюся, хоча останній час я подивився багато про війну, мене було цікавило американські фільми, знову там дивився «Падіння чорного яструба»,
44 воїни Бенгазі. Тобто мені було цікаво такі фільми історичні. Ну і наші, звичайно, передивився нашого кінематографа, дуже хороші про Донецький аеропорт, цей Білий Ворон. Передивився деколи, хочеться просто дурної комедії, щоб ні про що не думати. Пане Андрію, ви згадали про американців. Я так розумію, що курс тактичної медицини ви проходили безпосередньо під керівництвом американців, і ви вже маєте досвід, як то кажуть, і теоретичний, і практичний. І наскільки воно відрізняється? Те, що вчили на курсах, і те, що є в реальному житті? Я спочатку проходив перший курс, я проходив наш український тактичний, це 44-й навчальний центр, я їздив в Києві, там здавав екзамен, я проходив наше. Те, що я проходив трьохтижневий курс, я проходив під керівництвом американців. Дуже було весело, дуже було дотепно, мені сподобалося, але вони ганяли так, як мають ганяти. Тобто це американський підхід, він до тебе жартує, чіз, але роботу ти маєш виконати, і на екзамені теж було. Я навіть з досвідом, то я спотів і такий вийшов, здав з першого разу, бо багато хто не здавав з першого разу. Ті інструктори з усмішкою чомусь перетворились несподівано в таких злосних сержантів, як з американської армії. Тобто, мені сподобалося, вони розказали так, як їх вчать. І, в принципі, це має правильно йти. Ми йдемо до західного світу. Як взірець нас американські, натівські армії, то ми беремо з них приклад. Мені знадобилось, я тепер по цьому алгоритму. До того теж я так думав по цьому алгоритму про щоб працювати все як має бути, а не вимахуватися, не починати так, як не треба. А це мені ще більше підтвердило. Те, що навчили українці, підтвердили американці. А наскільки реально в наших умовах дотримуватися оцього правила золотої години? Я поясню, хто не в курсі, це коли боєць отримає поранення, його мають евакуювати протягом 60 хвилин. Наскільки реально це в наших умовах і чи завжди є можливість встигнути в цей золотий час? Це в ідеалі, але, на жаль, не буду нікого розстроювати. Не завжди. Далеко не завжди. Як мені там недавно побратим написав, вони теж в одній гарячій точці. Дослідно всюди запах гарі, оксигену, плавленого металу, 200-х нема можливості винести, 300-ті самі собі надають допомогу. Я, як бойовий медик, відбиваю ворожі штурми разом з бійцями. Не завжди є можливість, тому що може тривати бій, може бути обстріли, можуть гатити дуже довго, може їхати машина, може машина застрягнути, може машина поламатися, і бойові медики можуть підірватися на міні, не дай Боже, коли будуть їхати чи потрапити в засідку. Всяке може бути, тому повинні бійці вміти самі надати допомогу, це ми вчимо, і є можливість. Приїдемо, звичайно. Ніхто не лежить на курорті і не п'є кока-колу і не відпочиває. Тільки можливість вискочимо і приїдемо і врятуємо. От про можливість бійців самим допомогти собі. Я пригадую на початок повномасштабного вторгнення, та й в принципі зараз активно є ще оцей запит на турнікети. Волонтери шукають, мені здається, що багато хто сам купував особисто турнікети. Вже потім, коли спала оця хвиля десь оцього масових покупок, до українців дійшло, що не всі турнікети хороші. Є ще китайські, які ламаються і не рятують життя. Ви, як старший бойовий медик, ви перевіряєте турнікети, які отримають військові від волонтерів? На що варто звертати увагу, коли купувати цей турнікет? Звісно, я на цьому наголошую, сам дивлюся. Людина відповідальна за життя, але на всіх вишколах, які говорю для бійців, я ще наголошував, що не купуйте ЦГ, воно може розлізтися, воно може не витриматися, воно може зламатися в саме невідповідний момент, його може вам класно затягнути, це китайське, чи там, назвемо китайське, назвемо якесь кустарне, чи невідомо хто сам пан Склепов зробив
Я найкраще тільки турнікети, які брати українського виробництва закордонного, маю на увазі чи американського, чи з країн НАТО, щоб вони були нормальні, і на турнікеті ти можеш і 2 години, і 8 годин можеш бути, поки тебе не заберуть. І не мати можливість твій побратим прийти, чи бойовий медик проконтролювати, чи він нормально. Ти затягнув, він має бути на тобі нормально довго служити. Так, я тільки за найкраще, чи за катівські, чи за софтовські, тобто вони мають бути найкращі, мають нормально працювати. Ну, слава Богу, я бійців дивився своїх, хто там може щось носить поза мої плечі, ну, то вже його відповідальність. А що ще є в аптечці українського бійця? Дуже важлива, класна дуже річ, це ізраїльський бандаж, це просто такий, ну, назвемо його просто так, бандаж з гемостатиком, який зупиняє кров, з тою подушечкою, яку можна зробити чи фіксовану пов'язку, чи тиснучу пов'язку, бо не завжди треба ставити турнікети, деколи дивлюся, там таке по дотичній прийшло поранення, вони вже закрутили йому турнікети, каже, хлопці, тут просто можна було перемотати, тобто так, але хлопці відразу турнікет ставлять, просто бояться, напевно, втратити людину. Ну, це все на адреналіні, повірте мені. Це все настільки на адреналіні, це все відбувається, коли поранення, що я спілкувався, один казав, побратим теж, я не відчув, що спалах, бам, якісь удари і так далі, в нього була така рана. Тобто, що наклали турнікет. Це має бути, звісно, перев'язочні матеріали, мають бути бинти, лейкопластирі мають бути. Це мають бути теж оклюзійні наліпки, якщо, не дай Боже, буде поранення в грудну порожнину, щоб можна було заліпити. Назальні трубки теж кожен боєць має собі сам виміряти, щоб можна було вставити, щоб йому побратими можна було вставити. Лейкопластири різні, обезболюючі. Це мають бути лікарства, які ти сам вживаєш. Наприклад, ти там хворієш на якусь хворобу, там, не знаю, в тебе астма, тебе мають бути антиастматичні якісь речі, які можуть бути від алергії, теж дивишся, ну, тобто якісь таблетки, які були потрібні від алергії, там, чи в тебе серце, аспирин має бути, кровомент, ну, щось таке, щоб на випадок настання якоїсь такої несподіваної ситуації. І ті ліки, які ти маєш, обезболюючі теж. Пане Андрію, але я так розумію, що незважаючи на те, що у вас офіційна посада бойовий медик, можна сказати, ви ще й стали терапевтом. Тому що я десь так підозрюю, що бійці до бойового медика приходять там із кашлем, із температурою, із нежиттю. Чи я помиляюся? Так. Особливо зараз це застудний час, хлопці приходять, просять мені, дай мені чогось, бо там я хворію і так далі. Воно, як правило, все на парацетамолі базується. Дай мені порошку. Я кажу, я тобі маю там парацетамол і так далі. Ні, дай мені того фервексу. Ну, і треба розуміти, що є діюча речовина, а є торгівельна марка. Наприклад, панадол – це той самий парацетамол, але чи тайленол, але його продаєшся. Я кажу, та хлопці, там можна там, може той самий парацетамол розробити, кофеїну дати, кави дати скорбінки, і той саме буде той порошок, який дуже дорогий продається. Маркетинговий хід. Ні, давай мені це. Дуже зараз порошки просять, хлопці хворіють, температура підвищується і так намагаюся. Але так я намагаюся скеровувати все-таки в нас медпункт. От там є лікарі, вже фахові, я не маю права. Ну, бойовий медик – це не той, що медик, що має право лікувати, чи щось там колоти таке. Це вже за дозволом лікаря, якщо лікар мені дозволить. Так, тиск поміряти, слухавками послухати, температуру виміряти, чи рівень кисню у крові, це я можу. Ну і якісь ліки там, напевно. Ми з вами заговорили про аптечку. Ви знаєте, ми пам'ятаємо ці всі відео, які були стосовно аптечок, які були в нашого противника. Це там аптечки 80-го року, 70-х років. Ну, тобто дуже, дуже древні, їм вже десь місце, напевно, в музеї. Там були такі, як це правильно, джути резинові чи не джути, я навіть не знаю, як це правильно підібрати слово. Так, дякую. Наскільки вони помічні, так, і наскільки вони можуть зупинити кровотечу чи не можуть? Я б сказав так, дуже цинічне ставлення у ворогів до власних поранених, і наскільки ми дивилися, і через безпілотники ті всі, через
ну, вони не витягують так. В них, якщо ми намагаємося для нас, як справді, для армії якоїсь, напевно, розвинутої європейської держави, кожен бієць – це найбільша цінність, і вони байдуже ставляться деколи ті поранені. По 200-х, ну, тобто загиблих блек, вони взагалі, напевно, не забирають. І поранених, якщо вийде, то забирають. В них дуже смішні, дуже примітивні аптечки, те, що було, дуже їхні ці протоколи ще з радянських часів, напевно, з того часу, як воювали в Афганістані, з тими всіма уколами і так далі. Тобто, ну, вони не дбають, в них далі той принцип, напевно, баби наражають. Коли для нас найбільше цінять це життя бійця, для них, напевно, ну, вижив, то вижив. Тобто, смішні ці відео, що я теж їхні дивився, про надання цей жгут, який може тріснути. Він може тріснути через те, що він в холодних умовах мінусов, через те, що він на сонці був. Тобто, це звичайні такі. Ну, хто собі уявляє, колись такі були венозні, теж такі розтягувалися, що ми в дитинстві плавалися, а це трошки такий міцніший. Він може тріснути, воно абсолютно непрактичне. Та, воно може врятувати, але не завжди, через раз. І в них ще купа ван, в них ще купа. Така собі російська рулетка. Новий варіант. Так. А зараз, ну, тобто в них якось трошки покращилися цей склад аптечки? Чи як все було в 22-му, так і зараз плюс-мінус? Це що мені останній раз приносили хлопці, ну, я б не сказав, що покращилося. Я б не сказав, що покращилося. Ні. Пане Андрію, якщо ще говорити про окупанта, ми пам'ятаємо минулу зиму, тоді велика кількість їхніх 300-х була через те, що в них там було обмороження. Ми згадували про їхні аптечки, так що в них там, м'яко кажучи, не все добре. А ще було і причина 300-х, так би мовити, те, що в них обмороження. Ніг, кінцівок, і це не легкі форми, а такі форми, що вони просто виходили як бойова одиниця. Як ви зараз бачите, чи якось покращилася їхня там зимова форма, чи все як було? Ви про Рівна ще кажете? Так. Та це, боже, вони до них ставляться як до розхідного матеріалу. Там ніхто ні з ким не церемониться. Тобто, ну, є забезпечення, то є забезпечення. Нема в них забезпечення, нема. В чому є, в тому, що дали. Що не розікрали, в тому дали. І вони так, як вони намагаються як Другу світову війну, то все гнати тих. Чесно, став такі питання. Я не знаю, не хочу знати їх. Я просто... Якщо б довелося рятувати вам, як бойовому медику, росіянина, окупанта, ви б це робили? Так, я би врятував. Це я бачу, тому що це обмінний фонд, якщо його можна... Я проходив навіть от на вишколі, коли ми їздили до американців, нас дали один день, у нас був вишкіл по гуманітарному праву. По Женевських, Гаазьких конвенціях ведення війни. І там, якщо хлопці жартували, та що їх брати, там полон і так далі, там інструктор казав, а чим ми тоді кращі від них? Чим ми кращі тоді від них? Вони ведуть таку війну проти нас, а за що ми боремося? Ну та, ви когось там пристрелите, когось там далі, не дай Боже, попадетеся на відео чи надасте допомогу. Вони ж завтра це розприлюднять, розстережать і будуть показувати, та, це для своєї пропаганди все-таки, що ми такі там, як вони називають, фашисти, нацисти і так далі. Ми боремося, напевно, за інші цінності, за інший світ. Тобто, я б надав серйозно. Пізніше його десь поміняти за нашого хлопця, який там в тортурах, в казематах тих російських мучиться, і що поміняти. Нехай буде наших більше там, але щоб, маю на увазі на обмін, щоб витягнути наших хлопців, бо до наші хлопці ті, це, напевно, найбільше цінність, що в нас є, ці люди. Пане Андрію, я знаю, що евакуація з поля бою ділиться на 3 зони різних кольорів, де можна, де треба як просто забрати, де вже трошки спокійніше можна якось пробувати там надавати допомогу, і де вже геть зовсім спокійна зона, куди відправляють там, можна сказати, віддають у руки професійним медикам. Але ці зони все дуже умовно, так, тому що бойові дії – це дуже нестабільно. Але чи правильно я розумію, що коли бойовий медик підходить до пораненого побратима, спочатку треба встановити словесний контакт. Мене звати там, наприклад, Марія,
друже, я хочу тобі допомогти. Чи ні? Так. Ну, тобто, так має бути. Ну, це роблять. Я працюю на такому кейсі в АЦі. Я вже під'їжджаю до позицій, де хлопці надають допомогу, і вони мені вже його відтягують. Я ще доїжджаю туди, куди може доїхати машина, і вже звідти його забираю, вже дивлюся, або викликають медика, і я підскакую. Але якщо на місці, так, спочатку встановити словесний контакт, ти живий, там відповідають, живий, допомогу собі надати можеш, спочатку є, де триває бій. Спочатку треба погасити бій, а не бігти, допомогти тому хлопцю. Ну, якщо вони одного поранили, ти ще теж стрілець, який воюєш, навіть той медик, ти автомат не опустиш, побіжиш до нього, вже мінус 2 бійця. Відбила атаку, підбігли подивитися йому. Спочатку з ним контакт, що він зрозумів, що це свій, там як може, будь-як можна, хто твій командир батальйону і так далі, позивний, що він знав свій, бо людина може теж подумати, що це ворог до неї підповзає, їм надати допомогу і по тобі вистрілити. Далі для медика це власна безпека, тобто підлазити до нього в такий сектор, щоб не попасти під приціл його автомату, автомат запобіжник, магазин відчепити і витягнути його. Ну, ви казали, червона, жовта, зелена зона, це був такий поділ. Тепер є просто зона під ураженням і зона без уражень. Бо це може все в наш час, ти можемо надавати десь допомогу в зеленій зоні і десь там далеко в лісі, а тебе дрон зафіксувати і може по тобі прилетіти. Це все дуже умовно. А у вас було таке, що ви надавали там, наприклад, допомогу в лісі, прилетів дрон, треба було з бійцем, з пораненим ховатися, щоб не попастися? Було, багато разів було. Даєш допомогу, просто падаєш біля нього, бо починають гатити. Було, не один раз таке було і ховалися просто. Ховалися, окопи викопували недалеко там, де точки евакуації, там завжди робили ми окопи, щоб якщо щось туди втекти і відразу передати, вивезти його туди вже на медпункт. Таке бувало. Я з вами от про евакуацію чому заговорила. Я не пам'ятаю, з якого це кадру фільм, це український фільм, де поранений боєць лишився в полі сам, втратив зір, тяжко добирається, йому назустріч йдуть двоє його побратимів. Він їх не може розгледіти через поранення, але він каже, назвіть мій позивний. І в нього позивний дуже милозвучно українською, так? Коли на початку повномасштабного вторгнення я дивилася там різні відео на YouTube-каналі про евакуацію, як відбувається, і тоді говорили, що треба говорити українською, бо це ніби як маркер, так? Що це твій підходить. Я не хочу у вас запитатися, насправді, чи це так зараз на фронті? Чи під час евакуації мова є маркером, де свій, а де чужий? Так, мова це і основна. Для мене це, напевно, мова. Ну, це основне. Ви знаєте, що дуже, от так, це було перше шоковано, коли було перехоплення розвідки, а між собою вороги на такому сюржику спілкуються. Я так розумію, вони там примусово заганяли з ЛНР, ну тих квазі-республік, з ДНР, сіл. Села теж є там україномовні, які були, вони просто заганяли і собі просто такий сюр, такий крінж між собою українською мовою спілкуються вороги. Це що ж таки відбувається? І мова це основне. Але не забувайте, що якщо це проти вас будуть працювати якісь спеці, вони можуть до вас підходити російські, можуть спілкуватися українською, кричати «Слава Україні, хлопці, ми свої, там туди, де там наші, прийти в окопі всіх постріляти». І таке було. Та, в нас були випадки, що там хлопці чують, йдуть, і двоє російськомовних між собою говорять. Зняли запобіжника, націлилися. Тих приблуд врятувало те, що вони почали по сюржику говорити, а то наші. Кажуть, ну ви хлопці в Соросці вродилися, у вас врятувався суржик. І були наші, тобто які російськомовні. Там в мене є тут бійці, які він спілкується українською мовою. Він сам колишній російськомовний українець. Тобто були такі часи, з Харкова спілкуються.
Ну, коли почався бій, він в рацію почав виходити, він кричить в емоціях на російській мові, бо це він вже не думає, він на адреналіні, на емоції, кричить, мочить російською, входить там по рації, там, на букву П їх називають, азімут столько, віжу столько, тільки так далі. Після того вже вийшли, все там нормально, українською мовою. Так, друже, все гаразд, 4-5-0 по-нашому. Тобто він спілкується українською мовою, він завжди спілкується, він для себе в голові перекладає, спілкується українською мовою. Ну, коли почався бій, він перейшов на російську мову, бо він нею думав. І таке буває. Ну, це правда життя. Це реалії. Можливо, у Львові цього не відчувається, тут таке буває. Наскільки можливо, щоб армія навіть під час адреналіну повністю заговорила українською, і чи це так важливо? Ні, то це, звісно, важливо. Українська мова – це наша основна, це аксіоматична річ, і я би теж... Ну, це ми маємо всі спілкуватися українською мовою. Напевно, російську мову мають, як то жартують. Я б русский знав для того, щоб допрашувати пленних, ті, що беруть полони, і спецдеякі наші, чи Служби безпеки України, чи з контррозвідки спілкувалися. Та, мають, і хлопці всі розуміють. Може, вони зараз не спілкуються українською мовою, але їхні діти точно будуть спілкуватися українською мовою, тому що це наші окупанти. Але якщо ти намагаєш їм це не педагогічно насаджувати і казати, ти дебіл, ти нам що-то давай там українською мовою, звісно, це буде зворотньою реакцією. Я думаю, що це роблять люди, які хочуть лише нашкодити. Ми всі люди розумні, слава Богу. А як ви бачите для себе особисту перемогу? Що для вас перемога? Для мене перемога вийти на кордон 1991 року. Вийти на кордон 1991 року, і чужого нам не треба, своє забрати. Щоб ми були на своїй землі. І це буде дуже непросто, насправді. Це буде дуже непросто. З одного боку, багато хто зневажливо ставився до руського Івана, а з другого боку, там є теж люди, які вміють воювати, теж і вони окопуються, вони купають як кроти, вони такі цілі підземелля будують, цілі міста будують. Пізніше це бери штурмують, тобто війна буде непроста. Вони вчаться теж. Ми воюємо проти ворога, який вчиться по тих самих дронах, по тому самому, по розвідці. Вони теж вчаться. Це буде ще бій надовго. Зіштовхнулися дві цивілізації. Одна така ординська, друга європейська. Я вірю, що перемога буде за нами. Завжди добро перемагає зло. В нас тут вже готується, Святий Миколай готується ходити, так би, якщо так можна сказати, в нас новий старий календар. І що би ви попросили, напевно, якщо є така можливість в Миколая для себе, для своїх бійців? Побачити з родиною. Ще нічого не хочу. Це, щоб нас хтось поміняв. Все. Я вам дякую, пане Андрій. Я вам дякую, що знайшли час, що ми з вами мали можливість поговорити відверто, і я вам дякую за ваші щирі слова. І я дуже сподіваюся, що Святий Миколай почує вас. Дякую. Дякую. Слава Україні!